Напередодні водохреща рятувальники посилили інформаційну роботу серед громадян. 4 січня такі заходи відбулися у Черкаському та Уманському районах. Насамперед людей закликали утриматись від купання. А тим, хто вирішив дотриматись традицій, рекомендували вибирати ополонку з безпечним спуском до води і купатися лише в присутності медиків і рятувальників. Також співробітники ДСНС наголосили, що у жодному разі не можна занурюватись у воду різко. Треба заходити повільно і обережно. Співрозмовникам роздали листівки з відповідними рекомендаціями.